Ви вважаєте дівчата на каблуки? Я вже Thank you.
зразка Кіндра Юлії Ігорівні. Thank you.
Томашевському Тарасу Олеговичу. Пластону
один учитель, учительку звав. А другий любляв таке, що згадувати не варто. Але прийшли роки, і все забуло згодом. Поглянь, яка красуня вона стала, яка в неї сухня, аж сидять. А які хлопці грешні стали, шолочка біла, костюм елегантний. А теж колись бішкетника не бувало. Хай буде небо сонце, ясне сонце, світла путь, щастя, радість, світ широкий, як в житті роки швидко йдуть. Іди в життя усміхнення і гордні, не забувай, що й вчились в нашій школі. Будьте веселі, щасливі завжди, і дитинство, життя не забудьте своє. Дякуємо, діточ. Іди сонце, ми покинемо школу. Позитимо світ по всій землі, та не забудемо вас в житті ніколи. Спасибі, дорогі учителі. Ми до батьків сказати хочемо слово, привітати щирі душі, за те, що ніжно здобили, найкраще почитаємо на мерші. Як швидко линуть літа блискавиці, і в пам'яті все ожива. І мамина чиста криниця, і татові щирі слова, і рідная батьківська хата, що в цілому світі одна. В ній мама моя і мій тато самотньо сидять край вікна. Вже у теперішнім броді гасне літо, скільки зроблено, відболено, прожито. Це тобі життя вірші складає, бо дорожче мами і тата не буває. Мамо рідна, квітиться тобі, щоб не гасло сонце у журбі, кожну крапельку душі до дна, щоб ніколи не було сумна. Тато, яке високе і добре слово, тату, повторю я знову і знову. Тату, тебе у снах я завжди бачу. Тату, лечу з твої обійми наче. Мене летні роки і завжди, але здавалося, що ти завжди був з нами. Бо слово тату у душі зосталось. Святе і незатьмарене з роками. До земної клін, батькам і матерям, які завжди розділяли з нами і горе, і радість. До земної клін учителям, за те, що вивели нас у світ і віддали нам свою молодість і знання. Thank you.
що ми здали успішно екзамени, що сьогодні в нас забава. Зрозуміли? Показую, як це робиться. Один біжить, другий готується, коли один одному передає естафету. Це та сама естафета. Так, батьки готові? Вісім чоловік у вас є? Раз, два, три! Здалека, що перемогли серед учнів В-клас. Так, тепер просимо А і Б на бік. Йде півфінальна гра. В, вчителі і батьки. На старт, чекуємося. Come on.
учні Б класу, видно, добре вчилися в школі, що вони виграли в фіналі. Їм наші оплески! Вони в чесній боротьбі перемогли 4 знамениті команди. Марія Дмитрівна каже, я не згодна, потім, коли стемніє, вони вас викликають на супергру. Ну, а зараз працюємо. Чуєш, що вона каже? Ти чуєш, воно вилазить. Я там до свого. Знайся мені, звідки в тебе ті чари. Я без тебе всі дні у полоні печалі. Десь у лісах ти чарзіля шукала. Сонце в руду знайшла. Не шукала. Ще трішки підняли, отак. Зараз
Майже.